Сі Цзіньпінь на зустрічі із Путіним зробив заяву щодо війни в Україні. Глава КНР Сі Цзіньпінь на зустрічі з російським диктатором закликав до політичного врегулювання російсько-української війни. При цьому вторгнення та збройну агресію РФ слідом за кремлівською пропагандою він назвав, цитую, «українською кризою». У своєму зверненні глава Китаю заявив, що питання війни потрібно вирішити відповідно до норм та принципів статуту ООН. За його словами, у сьогоднішньому світі вся блокова конфронтація та політика сили безпосередньо загрожує безпеці усіх країн. Також Сі додав, що Китай і надалі має намір виступати за політичне врегулювання конфліктів. На зустрічі із Путіним глава КНР закликав поважати державний суверенітет і територіальну цілісність усіх країн. Китай і Росія сприймає політичне врегулювання як правильний шлях вирішення української кризи. Позиція Китаю з цього питання послідовна і зрозуміла, а саме дотримання норм і принципів статутів ООН, повага до державного суверенітету та територіальної цілісності всіх країн, їхньої раціональної стурбованості з формуванням та стійкої архітектури безпеки. Ну і вже стало відомо, що Путін і Сі Цзіньпінь підписали угоду про поглиблення двостороннього стратегічного партнерства. За словами Путіна, Росія і Китай сформували портфель з 80 великих спільних інвестицій і проєктів у різних областях. Сі Цзіньпінь зазначив, що китайсько-російська співпраця – це еталон відносин між великими державами та сусідніми країнами. А також наголосив, що Китай має намір завжди бути добрим сусідом з Росією. Нагадаю, що диктатор Путін прибув із дводенним візитом до Китаю, і це перша його міжнародна поїздка після так званої інавгурації. Стан словацького прем'єра Фіцо стабільно важкий, але зараз його життю нічого не загрожує. У лікарні повідомили, що операція тривала 5 годин, і політик зараз у свідомості. За словами Томаса Тараби, у словацького прем'єр-міністра стріляли зблизька. Як результат, одна куля пройшла через живіт політика, а друга влучила в один із суглобів. Нагадаю, що на Роберта Фіцо скоїли замах 15 травня після виїзного засідання уряду у місті Гандлова. За даними словацьких ЗМІ, ймовірним стрільцем у прем'єр-міністра Словаччини Фіцо виявився письменник Юрай Чентула. Для замаху він використовував короткоствольну зброю, на яку в нього навіть є дозвіл. Міністр внутрішніх справ Словаччини назвав стрілянину політично вмотивованою спробою вбивства. А сам підозрюваний зізнався, що він не згоден з політикою чинного уряду. Місцеві журналісти-розслідувачі вважають, що нападник міг належати до проросійського воєнного угруповання. І після нападу на словацького прем'єра у поліції Сербії заговорили про загрозу життю сербського президента Вучича. Там заарештували чоловіка, який погрожував йому у соцмережах. Про це повідомив віце-прем'єр Сербії та міністр внутрішніх справ. І під дописом про замах на Фіцо затриманий написав, що сербський президент може бути наступним.